Музей ракетних військ стратегічного призначення заснований на базі військової частини. Тут були розташовані центральні позиції 92-го ракетного полку. Після того, як ракетні війська в Україні були скорочені, більшість офіцерів вийшли на пенсію. Проте 12 з них залишилися працювати у музеї. Олександр Сущенко займався обслуговуванням ракет. Він один з тих, хто лишився тут працювати після служби. Нині проводить екскурсії та розповідає історію місця. Я тут працював з 96-го року, починав свою службу якраз в цьому ракетному полку. Я ніс бойове чергування на цьому командному пункті. Тобто ми здачі входило стежити за цими ракетами, їх бойовим станом. І в разі необхідності ми, два офіцери, могли з цього командного пункту здійснити пуски цих 10 міжконтинентальних балістичних ядерних ракет. Глибина шахти, де розміщувався командний пункт, 45 метрів. Температура тут 9-12 градусів. Спуск до пункту здійснюється на ліфті, який вміщає до 3 людей. Це головний зал, де несли бойове чергування офіцери. Тут апаратура управління засобами зв'язку, життєзабезпечення командного пункту та панель пуску ракет. Цей електронний циферблат – наш командний пункт. Це 10 наших шахтно-пускових установок. Ми могли запустити одну, дві, три, і якщо необхідно, всі 10 одночасно. Але одна наша ракета по потужності – це 100 Хіросім. Навзнайки. Шифр розблокує цепи управління пуском. Це 10 наших ракет. Ракети могли стартувати одночасно. Щоб запустити зброю, треба було натиснути спеціальну кнопку. Спустився в шахту з родиною, аби побачити оснащення приміщень Саджид Абдулла Саудівської Аравії. До України літаком летіли 5 годин. Інформацію про музей знайшли в інтернеті. Чоловік вражений потужностями ракетної дивізії. Це справді унікальне місце. Зараз там, де ми знаходимось, це найунікальніше, що я бачив за цей час у музеї. Дуже шкода, що мало людей знають про це місце. І це справді унікально. Можливо, єдине місце у всьому світі. Одним з унікальних об'єктів музею є ракета 15А18М – «Сатана», як називають її військові. В єдиному екземплярі на території України вона збереглася саме у музеї ракетних військ. Ракета унікальна, вона була навіть внесена навіть в Книгу рекордів Гіннеса за свої унікальні характеристики. Це міжконтинентальна балістична ракета вагою 211 тонн, яка запускалася з шахтно-пускової установки, має дальність польоту 15 тисяч кілометрів, тобто вона могла потрапити в будь-яку точку на земній кулі. Вона несла 10 ядерних боєголовок великої потужності, по 750 кілотонн кожна боєголовка. Могла знищити відразу дуже велику територію. Приїхали до музею, аби побачити «Сатану» вживу, Олена та Анатолій Паськові. Подружжя з Хмельницького оглянули територію за 3 години. Масштаб, воно все таке велике, таке автономне, і я навіть собі не можу представити, як от люди тут несли службу і от були постійно. Взагалі дуже пізнавальні. Такі музеї повинні існувати, тому що наші молодь, наші діти повинні бачити це, знати історію. І навіть мені, як, скажімо так, дівчині, це було цікаво. А це пускова установка, де раніше була розташована ракета. На території України було 180 таких ракетних шахт. У 2001 році їх знищили. Глибина цієї шахти – 38 метрів. Зараз вона завита бетоном і у вільному доступі лише 7. Кришка вагою 121 тонна відкривалася за 8 секунд завдяки пороховим газам. В території України зараз таких шахт не залишилося взагалі. Нам заборонили залишити ті шахти, в які можна було засунути наші ракети. Тому ця шахта, лише верхня частина, ми її зберігли. Щороку музей відвідують туристи з Польщі, Німеччини, Чехії, Австралії, Британії, Японії, США та інших країн. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.